Усім привіт! Це програма «Український характер». І сьогодні ми будемо знайомити вас з Тимофієм Хом'яком, засновником гурту «Вертеп», військовослужбовцем. Він нас чекає вже зі своєї родини. Привіт! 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 Людочка, привіт! Добрий день! Добрий день! Це що? Хто це в нас такий? Привіт! Як тебе звати? Святик. О, клас! А тебе? Георгій. Ходімо до нас, у нас сьогодні репетиція, так вже сталося, що і родина тут спільна, так що познайомимо з усіма разом. Добре, ходімо. Тимофій Хом'як народився 28 травня 1978 року у місті Підгородне Дніпропетровської області. Закінчив Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю історик, арт-менеджер, музикант, військовослужбовець. Засновник гурту «Вертеп», мистецької агенції «Арт Вертеп» та першої у Дніпрі україномовної книгарні «Білокнижник». Одружений, має трьох синів. Хобі – музика. Гурт «Вертеп» заснований у 2001 році у Дніпрі. За 23 роки свого існування учасники гурту випустили 8 офіційних альбомів і 2 максі-сингли. Наразі готуються до виходу ще один альбом. Гурт працює у жанрі українського року, етно-ф'южену та джаз-року, а пісні можна почути українською, англійською, кримсько-татарською, сербсько-хорватською та іншими мовами. Ми тільки що були свідками вашої репетиції, і в мене таке питання, от наскільки люди на одній хвилі? Це так сталося випадково, чи ви до того прийшли? Насправді через «Вертеп» пройшли найкращі музиканти нашого міста за більше 20 років нашого існування. Це більше 100 музикантів. І зараз це справжня родина. Нас об'єднала війна. Від 14 по 23 ми об'їздили всю нашу Донеччину, Луганщину. Ми зіграли близько 300 концертів, як для наших воїнів, так і для наших українців на деокупованих територіях. Були під обстрілами і знаємо, що таке війна давно. Ти питала, як так сталося, що ми, музиканти, п'ятеро одразу пішли до війська. Бо ми знали, що таке війна, і ми розуміли, що ми такі ж самі громадяни, поки що не професійні на той момент військові, але ми мали зробити свій конституційний обов'язок, ми його зробили. Тепер зараз зібралися сьогодні. Сьогодні це просто такий от джем, це Боже проведіння, це я у відпустці, у хлопців більш складна ситуація, але склалось. Ми давно не бачились, де з ким не бачились, просто там рік. Ми тут якраз відчуваємо себе тим, ким ми є, музикантами. Що будете грати сьогодні? Що на душу ляжете і будемо грати. Нам є що пограти. Гурт «Вертеп» об'єднує одна ідея. І завжди, коли ми чуємо музикантів, як вони грають, вони всі заряджені якоюсь однією нотою. Чим ви заряджаєтесь? Гітара завжди зі мною. І в вільний час бувало сяду і щось граю собі там. Що на війні граєте? Під війну не підлаштовуємося, граємо для своєї душі. «Вертеп» – сама назва, воно таке народний театр, ніяких обов'язків, в принципі, немає. Кожен несе те, що у нього на душі, потім за все складається в єдину картину. Як так сталося, що ти з «Вертепу» і пішла на війну? «Вертеп» – це такий
ідейний колектив. Наступила війна, і я у складі вертепу цю українську ідею перенесла вже на військову службу, тому що це наш борг. А в колективі яку ти роль виконуєш? В колективі я вокалістка, пишу пісні, граю на гітарі, танцюю. Ну я взагалі пишу таку лірику, тобто якщо хлопці такі більш гей-гей, то я така, ну, про любов, таке більше щось. Вертеп – це сім'я. Це, по-перше, завжди підтримка, мені погано. Я дзвоню будь-якому з хлопців, або вони мені, і ніхто мені ніколи не скаже, я занят, я не можу говорити. Це сім'я, просто сім'я. Давайте я вам на пам'ять подарую шеврончик вертепівський. Це наш фірмовий шеврон. Героям слава! Відпустка у військових така коротка, а справ не злічити. Усі вертепівці стали на захист країни. І хоч як би складно не було зараз учасникам зібратися разом, нам таки пощастило побачити увесь склад колективу. Зараз ти в відпустці, вже родина тут, діти. Які відчуття? Відчуття, коли ти вдома, називається. Це повне занурення з обіймами, з купаннями, з борщами. Якраз так пощастило з погодою, що спала ця страшна спека, і ти вночі чуєш цих цвіркунів, як в нашому Криму колись, чи там на нашому Азові. Єдине, що сьогодні п'ятий день відпустки, я її почав сьогодні тільки відчувати, напевно. Ти приїхав, хоч трошечки в музику починаєш входити, чи ні? Чи вона А ще не було такого, ні часу, ні можливості, і дуже складно нам, музикантам гурту «Вертеп», п'ятеро з яких в різних військових частинах зараз, на різних напрямках, бачитися. Ми кожен день цієї війни все одно залишаємося музикантами, навіть коли жодної хвилини не думаємо про музику. Ми не є професійними військовими, ми є професійними музикантами. Музикант, але ти пішов на війну і пішов добровольцем. Я ж далеко не один такий музикант, так? Добровольцем, який пішов на війну. Тільки розкажи з гурту «Вертеп» наскільки. Так, а що, ну все було зрозуміло, якому зараз 15, мій середній син нас розбудив і сказав просто звичайні слова. Почалась війна. Це все вже було в повітрі, ми все це з вами відчували. А далі, тобто, ну що, ну, пішов на пункт збору тероборони і записався в чергу, через день викликали. А далі мої друзі-музиканти, один з них Микола Константінов, молодший лейтенант, він телефонував з Чехії, на той момент він там був. Він просив просто там, я їду на таксі, тримаю чергу. Така була відданість, настільки люди були мотивовані. Зараз це кудись ділося? Ні, нікуди не ділося. Ділися просто ці мотивовані, ділися добровольці. Це так завжди було. Першими йдуть добровольці, але добровольці рано чи пізно закінчуються. Ми люди, ми не є боги, ми не є герої, ми просто люди, які пішли першими. На відстані, в окопах, без зв'язку, рідні люди стали ще ближчими. Справжнє кохання не зламати. Я тільки що дивилась на Людмилу, твою дружину. Дітей, слухай, вони такі задоволені, щасливі. Вони розуміють взагалі, що ти на війні? Вони зараз розуміють, що ми разом, по-перше, так. А по-друге, 4-5-0 називається пісня, і от вона, власне, має присвячена моїй дружині і нашій переписці з окопів. Зв'язку ніякого не було, це я прив'язував цю мотузочку до телефону, закидував на бліндаж. Вона скидала нам в окопи інформацію про те, що взагалі в світі коїться. І це дуже важливо було отримувати від мене її оці, там, я ок, я норм. А потім напише, так лило вночі. Ти не змог, у відповідь прийде коротке «Я ок». Ми не були в розриві, хоч ми були і фізично далеко, але ми розуміли, що жити доводиться зараз, не чекати, поки закінчиться війна. І це я хочу сказати абсолютно усім родинам, усім чоловікам і дружинам. Коли мені кажуть про те, що так сильно збільшилась кількість розлучень через цю війну, та ну Боже, ну такому треба розлучитися, які розлучились. Я є щасливою, повноцінною людиною, маючи таку дружину, маючи таких дітей. І це був мій свідомий вибір, це був їх свідомий вибір. У нас не було такого, ай, куди ти йдеш, нас кидаєш. Тобто, ну а хто як не я, ну власне. Ми всі маємо готові до цього бути. Хто ти за покликом? Писали шкільний твір, це перший шкільний твір в моєму житті. Тема твору була, яка твоя майбутня професія, ким ти хочеш бути. І я написав, що я хочу бути музикантом і бібліотекарем. Ну і, власне, ці дві мрії мої здійснилися. В школі я почав ще в старших класах там щось грати на гітарі, потім своїми однокласниками створив гурт «Вертеп», власне. А бібліотекарем став трошки пізніше, в 2002 році. Ми відкрили перший в Україні, звичайно, в Дніпрі, книжковий клуб «Білокнижник». Це зараз нікого вже, слава Господу, не здивуєш. Українські книгарні, де немає інших книжок російських, ми тоді були найперші. Хто я за покликом? Людина, яка любить творчість, яка любить мистецтво, яка любить культуру і радо це пропагує.
Виховання в інтелігентній родині сформувало у Тимофія бажання бути корисним людям, мріяти про розвиток українського мистецтва і культури. Я народився в Підгородньому, там закінчив школу і далі поступив на історичний факультет Дніпропетровського національного університету. Тато – геолог, буровик Володимир Тимофійович. Мама Ніна Степанівна поміняла кілька професій, але при цьому вона завжди залишалася і залишається такою якоюсь шляхетною, її всі називають. А ви вчитель, ви працюєте в сфері культури. Мама мені дала багато світлої доброти, такого оптимізму, віри в життя. А тато мені дав, власне, любові до читання і любові до подорожей. Першого класу з 6 років я був у тата в буровій машині. Ми об'їздили там гори Криму, Карпат, вдома. І це я жив в цих наметах з цими бородатими дядьками, які важко працювали, а вечорами грали на гітарах під багаття. І ця романтика також впиталася в мене, звичайно. А і що ти в своєму житті також з родиною десь подорожуєш? Як сказав мій товариш, мій побратим по фронту, десь через місяць сидіння в окопах, а він якраз з родиною був активний такий турист. Ніколи! А більше ні на яку природу. Природи нам вистачило. Так от, звичайно, ми намагаємося мандрувати, коли на це є час. Тимофій, що вплинуло на твій розвиток, на твою ідентичність як українця? Ух, які непрості питання. Насправді воно відбувалося все само собою. Чи не найбільше? Все це відчулось на помаранчевій революції. Але ж до цього вже у нас був білокнижник, вже була мистецька агенція «Артвертеп». Ми вже провозили сюди там молодих Жадана, там Андруховича, Карпу, робили якісь перші фестивалі. Таке враження, що ти десь із чи з Західної України. Ну, слухай, я не знаю. Це мені зараз дуже образливо чути. Це я чую там з початку 2000-х, якщо не з кінця 90-х. Я говорив завжди такою мовою. Тобто, тато та я знаю, я ж тебе давно знаю. Мама місцева, тобто це все природне абсолютно. І Суржик це природній і рідний для нас. Потім я, можливо, десь уже слідкував, може, трошки більше за своєю мовою, щоб було менше русизмів і так далі. Але це так красиво ж насправді говорити українською, робити українське, робити українською, створювати сучасну міську культуру. І зараз ми можемо пишатися, що вона у нас з тобою є. Тут в Дніпрі наша дніпровська міська українська культура, європейська. Також ми багато чого робили і за межами області. Так, наприклад, фестиваль «Гуляйполе» імені Нестора Івановича Махна в Гуляйполі. Він проводився кілька разів. Ми були молоді, гарячі, нам було цікаво, нам це вдавалося. Тобто ми створили цей культурний менеджмент, якого так бракувало. І це все вивозилось на своїх якихось не тільки бажанні, а ще й на своїх фінансах. Тобто тобі треба було заробити грошей, щоб розвивати культуру, так, і виходить? Так і було. Влітку найкращий відпочинок на дачі. У Тимофія останній день відпустки, і ми до вас приїхали. Нагадуєш, ти привіселе, я приїхав. Дуже вас класно. Приходьте, покажемо господарство. Так, ходімо. Тут таке психологічне перезавантаження, особливо після служби. Тут, правда, відпочиваєш і душою, і тілом. Як ви познайомились? Це було свято Івана Купала. Тимофій прийшов до нас в танцювальний колектив набирати учасників до свого шоу. Музиканти пригали зі сцени, хапали дівчат-танцівниць під сценою і перепригували через багаття. Ого! Я насправді випадково міг схопити будь-яку іншу танцівницю. Вони були дуже схожі на той момент. Просто голенькі і з віночками. Тобто, ну, власне, все. Ці дві українських ноти до і ля. Доля, от вони отак от склалися, що я саме взяв за руку Люду, і ми перепригнули через багаття. І, власне, це, напевно, і об'єднало нас після тієї купальської ночі на все життя. І з тих пір Івана Купала наше родинне свято. І з'явилось у вас двоє діток. А так, з'явилось років 15 двоє. Назад один. Георгій. І Святославу зараз 6, він теж в перший клас іде цього року. Так ти, виходить, в вертепі постійно, з самого народження? Так. Основний учасник. Наймолодший учасник, ми це так кажемо. А граєш на інструментах? Так, граю. Вчився грати на трубі, а також трохи сам вчився на піаніно, укулеле і всіх сопілках, флейтах. Трубіка. Мама сказала, що це музичний інструмент, ну, виявляється. Як називається? Хорн такий, карибська мушля. Вау,
клас. Інструментів вистачає вдома, від трембіти справжньої карпатської, на якій Гоша навчився грати раніше за всі інструменти в житті взагалі, з самого маличку. Да, звідти народилася ідея здати його на трубу, бо дує хорошо. Святико ми співаємо, да, Святославчик? Так. Будемо співати? Так. Давай, ти готовий? Так. У ведмежі хаті гори, ведмежатко дуже хворе. Верещить на цілий світ, ой, болить в мене живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він присів до ведмежатки. Не примусив прокричати. Хай ведмедик мовив гість. Тричі в день капусту їсть. Хоп! Пана-бана-бана-бана-бана. Хоп! Пана-бана-бана-бана-бана. Хоп! Клас! Все, що ми робимо, все якось один заради одного. Заради дітей, заради нас обох. І заради України, бо Україна понад усе. В будь-якій родині були труднощі, переломні моменти. Чи були у вас вони? Ну, ми звичайна жива родина, живі люди. Звичайно, різне було. Коли я був в окопах, коли люди з дітьми вимушено була в Німеччині. Тобто ці довгі відстані, вони насправді нас ще більше зблизили. Це було чи не найбільше випробування? Як співається в одній з наших пісень «Вертепа», і якби не війна, я б навіть і не знав, що ти у мене така одна. Ми повернулися, і ми нарешті відчули об'єднання нашої родини. Ти вже живеш не понарошку, не пересиджуєш, ти живеш. Ми разом і разом все подолаємо. Завтра їхати, так? І з яким ти серцем їдеш? Це повертатися до своїх побратимів, це виконувати важливу місію, місію захисту, місію офіцера в Збройних силах. Прийшов час. Це шарлотка з яблуками дачними. Це ті яблука, що тут у вас виросли? Так, падають і лежать у траві. Ти одна серед такої кількості хлопців. Як ти керуєш ними? Ти головна? Я в негласна головна. Тихо, не кажи нікому. У нас з дитинства діти завжди долучені до наших дорослих справ. Чи то концерти. Вони завжди з нами, навіть якщо це ніч і це типа неправильно, вночі діти мають спати. Для нас це така от наша правильна реальність. Твоя мрія? Якнайшвидше дочекатись перемоги. Що ти не можеш терпіти? Зраду. Що найбільше любиш? Життя в цілому. Чим ніколи не поступишся? Україною. Про що шкодуєш? Ні про що. Перед чим не встоїш? Перед своєю дружиною. Ніколи не пробачиш? Пробачу, якщо треба буде. Поспілкуватися з Тимофієм Хом'яком, музикантом, митцем, військовим, який, не задумуючись, став на захист країни, людиною, яка усе своє життя бореться за українську свободу та гідність.